Vă așteptați la un răspuns mai puternic al comunității internaționale pe partea de sancțiuni economice? Ce očikували більш жорсткої реакції з боку міжнародного співтовариства в частині економічних санкцій стосовно Росії? На мою думку, міжнародна реакція є такою, якою вона є на сьогодні, і також відповідає тим принципам, які сьогодні сповідує європейська і світова спільнота. Допереме реакція комунітації інтернаціонале а фост дестул де пронтеш і кадрул кари єсте перміс де кетри легіслація інтернаціонала. Хоча, на мою думку, якщо б відповідні санкції відбулися раніше, то, можливо, ми б не мали такої ситуації, яку ми маємо сьогодні. Я маю на увазі Крим. Poate că ar fi fost bine dacă toate măsurile care au fost luate să fi fost luate pur și simplu puțin mai înainte și nu se ajungea până la anexarea Crimeei. Rusia pretinde în ultima vreme că a început să retragă trupe de la granița estică a Ucrainei. Aveți informații legate de asta? Rusia заявляє останнім часом про те, що почала виводити свої війська від кордонів з Україною. Чи маєте якусь інформацію щодо цього? Ну, з тої інформації, якою володію я на сьогодні, дійсно відбулася певна передислокація Збройних сил Російської Федерації від безпосередніх кордонів з Україною. Поце конфірм оарікарі редислокарі а трупелор карієрав кяр лингу границя ку Україна. Credeți că riscul unei posibile invazii s-a redus acum? Вважаєте, що ризик агресії, тобто повномасштабної, дещо знизився? Можливо, так, але говорити про те, що небезпека взагалі зникла, не приходиться. Є посібіл, дано подспонник, ризикул, де акума кер не екзисте. Și aveți informații despre activități de agitație făcute de Rusia în estul și în sudul Ucrainei? Ce mai este informație pro robotul яку проводить, ну, саме агітацію Росія в східних регіонах України? Практично щодня нашими відповідними підрозділами спецслужб, поліції затримуються різного роду люди, які перебувають на нашій території з неспецифічними для туристів чи для громадян іншої країни функціями на території іншої країни. Апропі в фікарі зі сервічері де інформації, що органи де поліції рецін під територію України персони читацінь ai Rusiei care se ocupă pe teritoriul Ucrainei cu activități care nici într-un caz nu sunt acele declarate sau ca turiști. Cât de probabil vedeți o repetare a scenariului Crimeei în Transnistria? Наскільки, на вашу думку, є можливим повторення кримського сценарію в Придністров'ї? Сьогодні важко говорити про те, чи буде розвинуто сценарій Кримського півострова на територію Придністров'я, оскільки ми маємо досить жорстку реакцію світового співтовариства, ми маємо досить різку реакцію європейського співтовариства. І думаю, що в цих умовах не буде того, що було в Криму. E greu de prognozat, dar având în vedere care a fost reacția comunității internaționale la anexa Crimeei, cred că totuși este de acum posibilitatea repetării scenariului în Transnistria mult mai mic. Și ultima întrebare. Personal, ați fi dorit acum ca Ucraina să nu fie renunțată în 94 la arsenalul său nuclear? Credeți că ar fi fost mai sigur acum situația ei? Останнє запитання. Ви особисто вважаєте, що якби в 94-му році Україна не відмовилась від ядерного потенціалу, було б більше безпеки України сьогодні? Не думаю. Оскільки застосування ядерної зброї, воно несе наслідки для обох сторін, які застосовують і проти яких застосовується ядерна зброя. Тому відмова України від ядерної зброї, на мою думку, була єдиним і вірним рішенням на той момент, і таким є і на сьогодні. Ну, cred că hotărârea care a fost luată atunci a fost unica posibilă și unica bună, cu atât mai mult că folosirea sau utilizarea acestor fel de arme aduce consecințe nu numai pentru acei față de care este folosită, ci și pentru populația statului de unde este folosită.